В ефірі Суспільного тема дня. Сьогоднішній ефір присвячуємо дорожньо-транспортним пригодам в Черкасах та їхньому попередженню. Так, вночі 24 лютого на проспекті Хіміків загинула жінка. Вона втрапила під колеса автобуса. Про це Суспільному повідомила речниця управління патрульної поліції у Черкаській області Зоя Вовк. А зі слів речниці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ірина Назарок, бригада медиків по прибуттю на місце пригоди констатувала смерть жінки 35-40 років. Ще один пішохід, чоловік 59 років, загинув під колесами у селищі Панське на дамбі через річку Дніпро. Це смертельні випадки останніх днів. Як можна запобігти таким ситуаціям на дорогах і чому вони виникають, розбираємось із гостем студії. Це керівник автомобільного клубу «Черкаси» Андрій Яроменко. Андрію, вітаю у студії. Вітаю. Андрію, для видання 18.00 ти аналізував ДТП, які трапились в Черкасах останнім часом. Чи можна виокремити, що їх об'єднує здебільшого ці ДТП всі? Здебільшого, майже всі ДТП так, об'єднує те, що зіштовхнулася автівка з людиною. Так? І не можна сказати, що в усіх випадках винуватись чи водій автівки, чи то пішохід, чи ще якісь треті сили. Єдине, що можна сказати, щоб запобігти, чи то, це те, що люди мають дбати про свою безпеку. Адже якщо водій, я вже неодноразово на це наголошував, якщо водій захищений корпусом автівки, так, то пішохід нічим не захищений. І він наражається на будь-якому випадку на страшні наслідки у випадку зіткнення з автівкою. Тому об'єднати щось, виокремити неможливо. Багато випадків, які трапляються в темну пору доби, ми точно знаємо, що вони трапились виключно через те, що один одного не водій пішохода, не пішохід водія не бачили. Тобто ми, автомобільний клуб піднімав неодноразово це питання про світловідбивні елементи, про жилети на дорогах загального користування, що пішоходи мають все-таки бути помітними. Так? І якщо ми беремо про ДТП в темну пору доби, то, звісно, ці елементи покращили б ситуацію в нашому місті. Про це ми поговоримо далі докладніше. Так. По пунктах. Ти водій з 20-річним стажем. Які ти можеш виокремити головні типові помилки на черкаських дорогах? Дивіться, тут річ не в черкаських дорогах чи ні. Будь-який водій, рухаючись будь-де, чи то в місті, чи то поза межами міста, має контролювати відстань, за яку він може зупинитися з тієї чи іншої швидкості. Якщо ти їдеш 20 км за годину, ти маєш контролювати перед автівкою там, 40 метрів. Це вперед і в обидва боки, так? Щоб ніхто не вибіг. Навіть якщо це тварина вибіжить, там, каміння впаде, дерево впаде, будь-що, ти маєш це контролювати. Якщо ти рухаєшся з більшою швидкістю, ти маєш контролювати більшу відстань. Так трапляється, що люди, рухаючись там, 50 км за годину, не контролюють те, що відбувається там за 50, за 70 метрів від автомобіля. Тому перша помилка – це контроль та увага водіїв на дорозі. Це те, на що ми звертаємо увагу водіїв, що якщо ти не можеш контролювати певну відстань перед собою, то не треба рухатися з такою швидкістю. Друге, що люди мають розуміти, що відбувається з автомобілем при там, гальмуванні чи при в русі. Тобто, щоб загальмувати, це ж не виключно натиснути на педаль гальма. Це і зреагувати необхідно, і перенести ногу з педалі газ на педаль тормозу, на педаль гальма. Тому люди це мають враховувати, і враховувати, через скільки їх автівка зможе зупинитись. Якщо ми їдемо там 100 км на годину, то ми маємо бачити перед собою вільний горизонт, тому що ця автівка швидко не зупиниться. І ми маємо розуміти, що там нічого не відбудеться. Так, рухаючись містом, дуже часто ми бачимо, що люди, перетинаючи перехрестя, не скидаючи швидкості, проїжджають його. І ДТП трапляється чи то через порушення правил дорожнього руху з іншого боку. Проте водій, який не хоче потрапити в ДТП, навіть якщо він рухається головною, він міг би уникнути цього, зробивши деякі дії контраварійні ще до того, як він наблизився до перехрестя. Як мінімум, убрати ногу з педалі газу. Це вже зменшить гальмівний шлях в рази. І так далі. Тобто, перша і основна, мабуть, дія водія – це
підвищити увагу і розуміти, що відбудеться з автомобілем в зоні, яку водій контролює. Це важливо. Далі пропоную подивитись відеосюжет. Маємо матеріал наших колег зі служби новин про те, що черкасці просять місцеву владу встановити світлофор на перехресті вулиць Крилова-Надпільна. Там 14 січня загинув директор школи Юрій Лункін. Таку петицію 13 лютого розмістили на сайті Черкаської міської ради, і вона вже зібрала необхідну кількість голосів – 250. За яких умов світлофор можуть обладнати на цій ділянці дороги, дивимося у сюжеті. Черкащанка Наталія Смаглій живе неподалік перехрестя вулиць Крилова-Надпільна. Тут є дорожня розмітка, відповідні дорожні знаки. Щодня, розповідає жінка, разом із донькою переходить у цьому місті шлях. Тут машини набирають таку швидкість, що в принципі вони навіть не зможуть загальмувати різко, коли дитина виходить на дорогу. І це дуже якось, не знаю, чому влада не реагує. Я не розумію, чому чекати, щоб дитину ще збила автівка. Серед тих, хто підтримав петицію про облаштування світлофору, черкащанка Леся Кузьменко. Жінка каже, після ДТП, у якій загинув директор школи Юрій Лункін, думала, що водії будуть проїжджати перехрестя з нижчою швидкістю. Після цього випадку трагічного вони трохи пригармовували. 2-3 неділі – це як мінімум. А тепер взагалі неможливо переходити. Це вже інше перехрестя – вулиці Надпільної та Університетської. У петиції йдеться про те, аби й тут встановили світлофор. Цю ідею підтримує місцева жителька Наталія Процюк. Тут дуже багато дітей ходять в школу, і я зранку на роботу практично перейти не можна. Ніхто не пропускає. Машини їдуть і не думають, що тут пішохідний перехід, що треба перепускати прохожих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи номер 19 Юлія Грабова розповідає, просили облаштувати світлофор на цих ділянках дороги кілька років поспіль. Рада школи, це разом з Юрієм Миколаївичем, вони писали листи, через депутатський корпус робили звернення і просто відповідні інстанції. Зі слів Юрія Миколаївича, то нам відмовляли з тієї причини, що це дорога якогось особливого значення. Аварії до ДТП з Юрієм Лункіним на цій ділянці дороги не фіксували, каже речниця управління патрульної поліції області Зоя Вовк. Ця ДТП, яке трапилось із загиблим директором школи Юрієм Лункіним, це було єдине ДТП за останні 3 роки. Тобто, згідно статистичних даних, це перехрестя не є небезпечним. Черкащани просять встановити світлофор на перехресті вулиць Благовісної, Крилова, а також Надпільної, Університетської. То якщо брати до уваги ці два перехресті, більш інтенсивним рухом для пішоходів є перехрестя вулиць Університетської та Надпільної. Там є ймовірність встановлення світлофорного об'єкту. Начальник управління вуличної інфраструктури департаменту житлово-комунального комплексу Черкас Сергій Отрешко каже, для встановлення світлофору одного звернення від громадян не досить, потрібно врахувати й інші фактори. Це кількість транспорту по основній другорядній дорогі, кількість пішоходів, наявність дорожньо-транспортних пригод, мінімум 3 в рік і таке інше. Тобто, згідно нормативів, до сьогоднішнього часу встановлення світлофору на цьому перехресті не було необхідним і, більше того, суперечило вимогам нормативів. Сергій Отрешко додає, чи облаштують світлофорами перехрестя в міськраді вирішуватимуть після того, як разом із працівниками поліції проведуть обстеження інтенсивності руху на цих ділянках дороги. Зробити це планують наступного тижня. Пропозицію на сесію ми подамо. Далі є речі, на які, скажімо так, департамент впливати не може. Це час розгляду і внесення безпосередньо до бюджету відповідного напрямку фінансування щодо встановлення світлофору. З моменту, як гроші ці з'являться в бюджеті, 2, максимум 3 місяці світлофор може бути встановлений. Отже, Андрію, яка твоя думка? Чи можуть отакі петиції людей на місцях після того, як трапилось ДТП, вже щось змінити? Чи вже це запізно? Ні, це ніколи не запізно, адже можуть бути і наступні жертви. Ніхто ж цього не відміняв. Я розумію, що вулиця і Благовісна, і як Ільїна, вони магістральні вулиці з доволі інтенсивним потоком. І якщо ми будемо ставити світлофор на кожному перетині вулиць, а там їх забагато, від Можайської до центру, там скільки, 20 перехрестів, то магістральність цих вулиць, пропускна спроможність цих вулиць знизиться, і це велика проблема, так, для пропуску транспортних засобів. Проте
Мабуть, є перехрестя, які особливо важливі, там, де знаходиться школа. І дійсно там потрібно вирішувати це питання, яким чином. Не завжди виключно світлофори. Є в країнах і надземні переходи, і підземні переходи. Так? Якщо ми кажемо про те, щоб забезпечити і нормальне функціонування магістральної вулиці, і зберегти життя дітей, наших дітей, нашого міста. Так само чудово вирішує питання фіксація порушень правил дорожнього руху, швидкісного обмеження. Тобто, якщо всі там рухались 50 км за годину, повірте, аварійність би на цих дорогах, на цих відрізках шляху була б значно менша. Адже 50 км на годину – це не просто так вибрана швидкість. Це дійсно та швидкість, з якою автомобіліст майже завжди може впоратися з автівкою. І наслідки від ДТП при цих швидкостях значно нижче, ніж бувають. А ми розуміємо, що автівки, які рухаються по цим вулицям, їдуть і 90, і 100, і 110, і з більшою швидкістю. А це вже для меж міста неприпустима швидкість. Так неможливо. Тому тут не можна сказати, що ми встановимо два світлофори і вирішимо питання, а інші перехрестя. Тому потрібно всі питання вирішувати в комплексі, відштовхуючись від цілей, які ставить перед собою громада міста. Що ми хочемо, щоб аварійність знизилась. Є такий шлях чи такий шлях. Обмеження швидкості і фіксація порушень швидкісного режиму, я вважаю, буде не менш доцільним, ніж просто встановлення світлофору. А ви проводите навчання з безпечного водіння? Чи там пропрацьовуєте ситуації, як водієві уникнути ДТП? Звісно. Звісно, ми пропрацьовуємо ці ситуації. Звісно, наші учні, ті, хто в нас навчається, вони розуміють, що з автівкою відбувається на швидкості 50 км за годину. Тобто ми гальмуємо і екстрене гальмування, і плавне гальмування на швидкості і 100 км за годину. Ми відпрацьовуємо на максимальних швидкостях гальмування елементи, гальмування з різними типом покриття, з різноманітні вправи, які направлені на те, щоб уникнути ДТП. Тому, причому я розумію, що це мають робити всі автошколи. Тобто всі, оскільки їх є в країні, всі ці автошколи мають робити такі вправи. Проте я розумію так само, що автошколи економлячі резину на своїх автівках, там ще щось, час водіїв, я не розумію. Вони не виконують ці вправи. А загалом, спілкуючись з водіями, що можна сказати, чи лякає їх збільшення кількості ДТП на дорогах, чи людям все одно, поки вони самі не втраплять в аварію? На жаль, менталітет у нас такий, що поки ти не зіштовхнешся з проблемою, ти її не вбачаєш. Адже інформаційний простір занадто великий. Тут якісь військові дії, тут ДТП, тут хвороби, тут ще тут власні проблеми і на роботі, там, чи ще десь. Тому багато питань, які відволікають, і на сьогодні вже там ДТП чи смертельний випадок на дорозі – це виключно як рядок в новинах, не більше. Тому я не думаю, що водії, які не зіштовхувалися з дорожньо-транспортними пригодами, вбачають якісь проблеми перед собою, мені так здається. Далі пропоную поговорити про пішоходів. Ви проводили акції і в інтерв'ю неодноразово говорили про необхідність світловідбиваючих елементів на пішоходах. У нас є відеоматеріал про те, як батьки учнів першої гімназії придбали власним коштом 400 світловідбиваючих браслетів. Вони започаткували новий флешмоб «Сяй, стань помітним на дорозі». Дивимось сюжет про це. Що повинно бути на дорозі, щоб можна було її перейти? Зебра. Зебра. Ще що? Кажи. Світлофор. Спочатку школярі повторюють правила дорожнього руху. Першокласник Данило Мусієнко каже, на переході необхідно не відволікатися на гаджети. Телефон може впасти, на нього можна клонитися, а тебе машина зб'є. А телефон, якщо переїде, ти зможеш собі новий купити, а життя собі нове ти не купиш. Потім школярам роздають світловідбивальні браслети.
світло відбиваючий елемент. Ось такий він. Бачите, як він виглядає? Він дуже гарно відблискує. Бачите, як відблискує красиво? Ще раз наголошую, коли ви будете його носити, чи ви його вдінете на рюкзачок, буде за 100 метрів вас видно на дорозі. Чи в кожного повинна бути така річ? Ну, якщо не хочеш, щоб тебе збила машина, ну, то да. Флікари до школи приніс батько школярки Андрій Пономаренко. Такий челендж, розповідає він, підтримали і його колеги на роботі. Сподіваємось, що це буде прикладом для всіх батьків і охочих приєднатись до цієї акції. Тому що мета акції – це безпека наших дітей. Донька Андрія Пономаренка Анастасія показує, як користуватиметься флікерами. Під рукав. От, зараз покажу. Отак воно не даве. Старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Вікторія Семенюк каже, необхідно, аби таку ініціативу підтримала й держава. Ми знаємо практику за кордону, що там є таке, що на законодавчому рівні, що там обов'язково потрібно мати світловибиваючі елементи для того, щоб було вас видно в темну пору доби. Було б дуже гарно, якби в нас це було дійсно на законодавчому рівні, тоді б, можливо, люди більш серйозніше до цього віднеслися. Надалі, говорить Андрій Пономаренко, естафету у челенджі «Сяй, стань помітним на дорозі» можуть підхопити усі охочі. Отже, побачили сюжет про акцію. Андрію, ви також проводили акцію в Черкаському аеропорту щодо необхідності світловідбивальних елементів. От у мене таке запитання. Все-таки, якщо флікер у формі браслету, як ми побачили в сюжеті, або у формі брелка десь у дитини, чи дійсно цього достатньо одного світловідбиваючого елементу для того, щоб пішохід був помітний на дорозі в темний час? Ми, коли проводили цю акцію, самі для себе хотіли підсвітити, адже не розуміли, що краще працює. Звісно, флікер буде видно. Проте, проводячи акцію, і журналісти відмічали тоді, що одного флікера замало, адже це виключно одна цяпка. Тобто ти їдеш, і в тебе є одна цяпка. При інтенсивності освітлення там, магазинів, там, дорожніх знаків чи ще чогось, ця одна цяпка може не викликати, ну, не звернути на себе увагу. Коли ми вже одягали на людину 2-3 флікери, на руку, на ногу, приміру, або як тут брелок, який блимає, так, це вже видно набагато краще. І можна звернути. Яка головна наша мета? Привернути увагу водія до предмета. Людина це чи не людина, не важливо. Якщо це один флікер, звісно, цього замало. Це краще, ніж нічого, проте може не вистачити. Це виключно на експерименті, який ми проводили, так було. Коли вдягаєш 3 флікери, там, 2 на руку, на ногу, і ще на який, чи на рюкзак, чи ще, вже краще. 3 елементи, які водію подадуть сигнал про те, що тут ще знаходиться, вони привертають увагу. Проте набагато краще працюють жилети. Звісно, жилет або от у Зої Вовк, так, у них є чудові елементи такі, ну, одягаються на тіло. Проте світловідбивна стрічка, вона велика, і дійсно все тіло людини світиться в такому випадку. Набагато краще працює, звісно, ніж флікер. Проте вже ця акція, бодай флікери, вони привертають увагу і дітей до того, що потрібно бути помітними, і їх батьків, щоб не потрібно соромитися вдягати помітний одяг. І, можливо, це початок чогось більшого і кращого. Якщо говорити про безпеку пішоходів, якщо пішохід бачить, що на нього на великій швидкості їде автівка, є шанс все-таки врятуватися, якось відскочити кудись, так, Групуватись чи ні? Як тут? Ну, відійти. Якщо вже близько, на великій кількості швидкості, вже нема шансів? Треба все одно куди відійти в будь-якому випадку. Якщо ми побачили, що вже в тобі автівка, ну, я не знаю, що в таких випадках робити. Так? Тому що якщо там прийомом самооборони навчають дітей там в яких курс, то прийомах, коли тебе б'ють чимось, я такого не бачив у світі. Проте, якщо ви бачите, що на вас рухається автівка, необхідно відійти. Звісно, найкраще це сховатися за там, чи за стовп, чи за туди, куди, чи за дерево, куди вона не може прилетіти. Да? Ця ж автівка. Адже відходячи назад чи вперед. Ми ж не знаємо, що водій. Він так само може намагатися вас об'їхати. Чи взад, чи вперед.
І цього ви теж так само не зрозумієте. Набагато важливіше – це розуміти, куди ти йдеш. От стоїть людина перед пішохідним переходом. Якщо вона піде, а там їде автівка, є гарантія, що автівка зупиниться чи ні? Я такої гарантії не даю. Поки не зупинилася автівка, я б, мабуть, на пішохідний перехід не ставав би. Адже, можливо, водія він в телефон задивився. Ми ж цього не знаємо. Він захищений. Можливо, водій, в нього сердечне, там, серце заболіло. Він вас не побачив. Просто він вас не побачив. Він захищений автівкою, йому нічого не буде. А вас зіб'є. Тобто не бути особливо впевненим в тому, що вас бачать і все буде добре. Навіть якщо вас бачать, він може не зупинитись. Відмовили гальма. Дуже часто, коли ми їдемо на змаганнях, тобто в автомобільному спорті, ми використовуємо автомобіль вже більше як просто транспортний засіб. Так? І трапляються випадки, коли ти нажимаєш, натискаєш педаль гальма, а вона не працює. Все, от просто там, перебили шланг, ще з яких причин. Вона не працює. Ти летиш вже куди там повезе, як так і тут. Ми ж не впевнені, що в нього все добре з транспортним засобом. Тому навіщо йти туди, де ти не впевнений, що все буде добре? Зачекай. Зупинилася автівка. Іди. Наостанок ефіру маємо ще один відеоматеріал про те, як черкаські водії поводяться на дорогах і реагують на транспорт зі спецсигналами. На дорогах міста дивимось. Рятувальники 2-ї пожежно-рятувальної частини Черкас виїжджають на умовний виклик. Водій Валентин Лютенко називає дороги, де найважче проїхати спецтранспорту. Це центр, юго-западний, митниця. А в основному то дуже важко заїжджати в двори. Немає як проїхати, дуже багато машин наставляють. Приходиться бойцям прокладати лінії, заїхати туди, де хочеться, ну не туди, де хочеться, а туди, де потрібно, нереально. Особливо ввечері. За нормативами на прибуття за викликом у межах міста відведено 10 хвилин, розповідає пожежник Анатолій Магльований. Через те, що водії не пропускають машину, буває, витрачають на 3-5 хвилин більше, каже чоловік. І пригадує один із таких випадків. Це було на митниці, було задимлення у під'їзді. А заїхати у двори не представляло можливості, через те, що дуже багато було машин на стоянці. Шукати водіїв у пізній час – це нереально. Прийшлося від дому, де від заїзду, прокладувати магістральну лінію. Пожежна та патрульна машини проїхалися центром міста, митницею, південно-західним мікрорайоном. На митниці один водій не пропустив пожежну машину. Його зупинили та оштрафували. Водій Станіслав Олексієнко пояснює, чому не поступився дорогою. Ззаді дуже не зрозумів, що там відбувається. Винесено нам постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу складала 510 гривень. Також є проблема в місті – це пішоходи, які ходять в наушниках, не надають взагалі переваги ніякому транспорту, хоча бачать, що їде і швидка, і пожежна машина, і поліцейська машина. Як водії реагують на увімклені спецсигнали, встановлені на пожежно-рятувальному транспорті, проблискові маячки та звукову сирену, які рятувальники використовують під час руху автодорогами, пожежники перевіряли протягом години. Отже, побачили відеоматеріал про те, як реагують черкаські водії на транспорт із спецсигналом. Маємо останні хвилини ефіру. Андрію, давай підсумуємо нашу бесіду сьогоднішню. Найголовніші поради водіям і найголовніші пішоходам. Ну, те, що стосується водіїв, звісно, це увага та взаємоповага на дорозі. Виключно наше, те, що ми робимо в автівці, залежить від водія. Тобто те, коли автівка зупиниться, чи встигнемо ми зупинитися, виключно від водія. Ніякі там технічний стан, нічого не може бути виправданням потрапляння автівки в ДТП. Тому водій має розуміти, що відбувається з автівкою, і максимальну увагу приділити тому, що відбувається на дорозі. Ну, а пішоходам, звісно, порада одна. Будьте так само уважними і дивіться, куди ви ступаєте. Адже гарантій того, що зупиниться автомобіль, навіть якщо він вас бачить, ми так само не маємо. Тому пішоходи мають розуміти, що їх безпека залежить виключно від них. І навіть якщо водій буде винний, то водій буде живий. А ви не факт.
Дякую за роз'яснення. На цьому сплив час нашого ефіру. Нагадаю глядачам, сьогодні у темі дня говорили про попередження дорожньо-транспортних пригод на дорогах Черкащини. Дякуємо глядачам за увагу. Дивіться тему дня щобудня о 19:20 на Суспільному.